часу доби, перше, з чого хоче почати, так то з питання. Оце хоя Бела. Бела варігата. Хто знає, чому моя хоя скидає бутони? Я не розумію. Тут було декілька бутонів, а якщо бути точнішою, то три. Залишився лише один. Всі інші вона поскидала. Дівчата, хто розуміється в хоях, підкажіть, що я роблю не так, чому скидаються бутони? Друге, що хотіла показати вам, так то цвітіння ось цього, на мій погляд, дуже красивого дендробіуму. Але він ніяк не відкриє свої квіточки. Ось така гарнюня. То покажу вам трішечки пізніше. Це буде перше цвітіння цього дендробіуму в моєму догляді. І щось мені так підказує, що це не той дендробіум, який я купувала. Треба пошукати свої попередні відео, де я показувала вам його і показувала його варіант цвітіння. Але в будь-якому випадку, навіть якщо це і не той дендробіум, мені все рівно дуже подобається в нього, як бачите, не мілкі квітки. Ну, а якщо вже обіцяла показати вам красивий дендробіум, то все рівно є ще показати. Оце квіти дендробіуму формосуму. Подивіться, які вони крупні. Вони дуже крупні. Деякі фаленопсиси можуть позаздрити цим квіточкам. А якщо ви колись в житті відчуєте аромат формосуму, то ви закохаєтесь в нього так само, як і я. Бо аромат в нього дуже вишуканий. Аромат дорогих парфумів. Він не солодкий, він солодко-гіркий. Дуже, дуже вишукана і приємна. Формосум, то чорноволосковий дендробіум, представник Нової Гвінеї. Цей дендробіум є батьком багатьох кросів чорноволоскових. У мене ще є із ним дендробіум фармібібле, але то гігант. І квіти в нього у два рази крупніші, ніж у батька. Цього року він не квітне, не знаю чому. У мого дендробіуму це остання пісня. Дуже мені шкода, але пісня в нього остання. Бо він так і не прокинувся, він так і не ростить молоденьких зростів, і псевдобульби в нього стрімко усихають. Але він, що мене дуже тішить, він видав кейк, ось він на макушці однієї із туберії. Бачите, псевдобульбочка вкрита чорними волосками. Саме за це ці дендробіуми і називають чорноволосковими. І я дуже сподіваюся на те, що він зможе вирости. Коли цей дендробіум відквітне, то я зніму той кейк, розташую його у тепличці, нехай він вкорінюється. Ну, а більш-менш живі туберії поріжу на кусминчики і також розкладу на мох в сподіванні на те, що він видасть іще кейків. Бо втрата цього дендробіуму, то буде справжнє горе, особисто для мене. В нього он є іще два бутони, які розкриються, і один жовтенький, он бачите, який він не витягнув. Той бутончик загине. Тож, отаку красу я маю і раджу, якщо у когось є можливість, то обов'язково мати цей дендробіум на своєму підвіконні. Чим мені подобаються дендробіуми, так саме тим, що вони не займають багато місця. Їхні псевдобульби, як ви бачите, зростають дуже-дуже скупчено. На тому місці, де зростає лопатий фаленопсис, можна поставити три ось таких дендробіуми. І уявіть, яке вам буде щастя. Отака краса крупних, вишуканих і дуже смачно ароматних квітів. Просили показати вам ближче квіти ось цього дендробіуму. Це також чорноволосковий дендробіум. Це крос між дендробіумом Сузукі і дендробіумом Тригонопус. Він має пластикові у формі зірки квіти. Аромат в нього трішечки з кислинкою такою, знаєте, є цитрусова нотка. Квітне він довгий час і по декілька разів на рік. Одна псевдобульба квітне також декілька разів. Тож, я також рекомендую вам мати такого дендробіуму. Він небагливий, він
теплого утримування, у нього немає довгого періоду спокою, він відквітає, трішечки відпочиває і починає зростання нових псевдобульб. Зазвичай квітнуть минулорічні псевдобульби. Якщо хтось вважає, що я дуже повільно розмовляю, то на екранчиках ваших телефонів у верхньому кутку є три крапочки. Нажміть на них, оберіть швидкість 1.5-2 і там я вам відтараторю. Це все, що сьогодні я хотіла вам показати, тому бажаю всім мирних вихідних, здоров'я і терпіння. Не залишайтесь осторонь. Донатьте нашим хлопцям, які боронять наше життя. Слава героям! Слава Україні! Слава нації! І смерть нашим клятим окупантам! Тримаємось разом!